СКП «Комунальник» виконує роботи. 23 числа вирізали ветки, проїзд до стадіону, до Гравського озера. Сьогодні, 24 числа, убираємо весь мусор. Так само будемо вивозити ветки, підрізали дерева. Виконуємо всі роботи, готуємося до Івана Купала. Задіяно 3 одиниці техніки, один екскаватор, два трактори, які вивозять мусор. Люди задіяні, двірники, чоловік до 30 задіяно працівників.